Chitterbox 1, Unit 5, Adventure 16, His Bicycle, Her Bicycle. Балакун 1, розділ 5, пригода 16, Його велосипед, Її велосипед. Adventure number 16 begins. Пригода номер 16 розпочинається. Містер Екс вирішив втекти до Нової Зеландії. This is Ukraine, це Україна. This is the UK, це Сполучене Королівство. This is Ireland, це Ірландія. This is the USA, це Сполучені Штати Америки. This is Australia, це Австралія. Where's New Zealand? А де Нова Зеландія? Here it is. Ось вона. New Zealand. Острівна країна. Саме сюди намагається втекти містер Екс. Там його вже чекає місцеве населення, аборигени, які звуться Маорі. У них є бойовий танець. Хака. Хака данс. Цим танцем вони лякають ворогів, тупають ногами, показують язика. Ось поглянь, як вони виглядають. Ти зможеш побачити їхній танець, якщо в коментарі до цього відео натиснеш на ось таке посилання. А ми тим часом подивимося, хто вирушає в погоню за містером Ексом. Look, подивися, and say, і скажи, who's this, та хто це? This is Ken. І хто ще? This is Kate. А також вони будуть їхати на велосипедах. This is his bicycle. Це його велосипед. This is her bicycle. Це її велосипед. Отже, його буде his. А її – ха. Давай поглянемо, що вони беруть з собою в дорогу. Вони підписали свої речі. Ось Кен, бачиш, підписав свою сумку – bag. Envelope – Кейт підписала. Кен – кесет. Руле – Кен. Балун – Кейт. Bag – Кейт. Кесет – теж Кейт написано. Envelope – Кен, руле – Кейт, і ще одна кулька – балун – Кен, підписав свою річ. Також кожна річ мала ще літеру – A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Зараз давай хто з нас перший знайде правильну літеру. Наприклад, this is his ruler. Це його лінійка. Це була літера D. Всі речі Кена шукаємо. This is his balloon. Так, літера J. This is his cassette. Так, касет C. This is his bag. A. This is his envelope. Так, його конверт. H. Ну, я не знаю, чи ти мене опередив, чи ні. Зараз подивимося речі, які взяла з собою Кейт. This is her ruler. Ruler, ruler, ruler. I. This is her balloon. Так, кульку, кульку, кульку. E. This is her cassette. Cassette. G. This is her bag. F. This is her envelope. Де там її конверт? B. Ну, теж не знаю, чи ти мене опередив, чи я тебе опередила. В усякому разі, всі речі зібрані в дорогу. Наше завдання з тобою тепер правильно буде їх прочитати. Давай спочатку глянемо, знаєш на що. Перш ніж ми почнемо читати, ми зараз теж приготуємося, так як Маорі, показувати язик.
Адже пригадуєш, в них бойовий клич такий і танець, де вони показують язик. Ми теж будемо лякати містера Екса, так. Адже в кожному реченні нам треба показати язик. Дивися, щоб сказати, наприклад, this, спочатку треба показати кінчик язика і сказати наш звук з, але показуючи кінчик язика. Дивися, що у мене виходить. Ви. А ну ти так скажи. Ви. А потім забираєш язик і кажеш наше звичайне оце с. This. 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 Ага. Далі ми кажемо is, звичайно, can, теж звичайно. Тепер давай Кейт разом потренуємося, показуємо язичок і кажемо в. Ага. Забираємо язичок і тепер ще й оце с скажемо. This. This. Is. Кейт, ну, хочу тобі сказати, що англійці насправді, коли слово таке маленьке, як is, пригадуєш, вони його приєднують сюди. Так, наприклад, у них було так: this, а потім is, а вони кажуть їх разом. This is. А ну давай так спробуємо. Спочатку лякаємо нашого містера Екса, показуємо язик, а потім його забираємо і все кажемо це все до кінця. This is. This is Ken. This is Kate. Тепер, this is his bicycle. Це його велосипед. Давай ще раз спробуємо. This is, а тепер оце його, his bicycle. This is her Bicycle. Ну що ж, я думаю, що оці чотири речення ти запишеш до зошита. Бери зараз зошит, свій блокнот і пишеш this, потім is Ken. Потім пишеш this is Kate. Далі this is his bicycle. This is her. Bicycle. Ну, а я думаю, ти пам'ятаєш взагалі, кому що належить. Давай зараз, знаєш, як зробимо. Ти будеш казати тільки his, його, або слово her, її. Ану, давай спробуємо. Bag. His, правильна відповідь. Envelope. Her. Cassette. His. Ruler. His. Balloon. Her. Ага. Bag. Her. Cassette. Her. Envelope. His. Ruler. Her. І останнє. Balloon. His. Ну що ж, ми, здається, з тобою готові прочитати вже всі речення. This is his ruler. This is his balloon. This is his cassette. This is his bag. This is his envelope. Тепер всі речі читаємо, які зібрала Кейт. This is her ruler. This is her balloon. This is her cassette. This is her bag. This is her envelope. На що ж, ми, здається, непогано справились. Отже, ти пам'ятаєш, що ці чотири речення записати до зошита. Ще раз нагадуємо їх. This is Ken. This is Kate. А також this is his bicycle. This is Her bicycle. Ну і ці чотири речення записати на аудіо, щоб почути, як ти їх вимовляєш. А що ж тим часом відбувається з містером Ексом? Як же він добирається до Нової Зеландії? Get to work, берися за діло, вирушай разом з нашими героями. Crime time, час злочину, the horse race. Так називається ця історія з містером Екса. The horse Рейс – рейс – це гонка. Хос – кінь.
Значить, буде, напевно, він їхати на коні до Нової Зеландії. Та це ще й буде якась гонка, the horse race. А що ж таке стейбл? Стейбл, виявляється, конюшня. Напевно, містер, якщо щось замислив в конюшні, чи не вкрасти якогось коня? Стейбл. Знаєш, що цікаво в цьому слові? Якщо забрати літеру S, взагалі її забрати, лишиться table, і це буде стіл. Стейбл, конюшня, стейбл, а просто тейбл, стіл. Отож, все-таки ми з тобою чекаємо, чим закінчиться вся ця історія, і будемо, звісно, допомагати Кену і Кейт. Але саму історію ти зможеш, як містер Екс добирався на коні, ти зможеш подивитися, якщо натиснеш на таке посилання в коментарі під нашим відео. See you tomorrow! Побачимося завтра!